Україна звернулася до Ірану із заявою щодо можливої передачі Тегераном балістичних ракет Росії. І попередили про руйнівні наслідки для двосторонніх відносин. Наше МЗС вкотре закликало керівництво Ірану утриматися від передачі будь-яких видів озброєння та військової техніки Росії, яка згідно статуту ООН є державою-агресором. Також Україна закликала світову спільноту посилити тиск на Тегеран і Москву заради захисту міжнародного миру та безпеки. А ось окупанти атакували енергооб'єкти у 4 областях, зокрема Дніпропетровській, Донецькій, Сумській та Харківській. Про це повідомили в Міненерго. У відомстві зазначили, що минулої доби енергетики відновили живлення для понад 60 тисяч споживачів, знеструблених внаслідок бойових дій та технологічних порушень. А загалом на ранок залишаються без електропостачання 533 населених пункти.